Серед експонатів – старі друкарські машинки, планшети, фотоапарати. Власне, усе те, з чого починалася ера IT-технологій. А ще тут є лабораторії, де можна проводити наукові досліди, наприклад, з фізики, хімії чи біології. Фактично, кожен має нагоду відчути себе Ньютоном чи Луї Пастером. Ініціатори створення Центру науки кажуть, ця ідея з'явилася після проведення численних наукових пікніків, теж доволі популярних серед молоді та поважних науковців. Цей науковий музей, який розташований в середмісті Тернополя, займає площу майже 620 квадратних метрів. Колись тут був дитячий магазин, а зараз знаходяться унікальні експонати, які дозволяють побачити не лише майбутнє нашої науки, а й її минуле. Тут будуть діяти майстерки, тут будуть лабораторії, які будуть імпровізовані поки що, тому що, власне, 1 мільйона насправді дуже мало. І ми б дуже хотіли зробити потужні, хороші лабораторії, але я думаю, що нам це вдасться на наступний рік це зробити і, власне, втілити ще повноцінну нашу ідею Центру науки. У рамках конкурсу «Громадський бюджет» проект Центру науки отримав потужну фінансову підтримку. Але без злагодженої роботи команди молодих, енергійних, ідейних натхненників ця подія могла і не відбутися. Справді, як кажуть відвідувачі виставки, то надзвичайно креативна і нестандартна подія для нашого міста. І що тішить, особливо сюди можуть приходити разом з дітьми, їхні батьки, вчителі та експериментувати в наукових лабораторіях. Ну, феноменально, насправді, через те, що я думаю, що це одна з найкращих речей, які в Тернополі цього року, в принципі, відкрили, які будуть популяризувати науку. Науку, в першу чергу, цікаву для дітей. От, і я думаю, що це центр буде мати дуже великий успіх. Ну, цей експонат дуже цікавий тим, що можна створити свій рельєф і подивитися, як він буде виглядати. Все мене цікавіше – це те, що можна робити свої гори, і це розвиває фантазію. Члени великої дружньої команди Центру науки переконані, у них попереду ще не один проект, який дозволить, власне, розширити рамки цього незвичного музею, де вдалося поєднати дивним чином теорію та практику. Зараз ми презентуємо тільки базу, яка є ось такою. Це досвід, зібраний з-за кордону, з наших українських центрів, які є також нашими колегами. І в подальшому ми плануємо розвиватися, змінювати експозиції, проводити майстер-класи на нашому центрі науки, на базі нашого центру науки. Так? Для того, щоб вчителі могли почерпнути якісь ідеї, поділитися, можливо, хтось щось нове собі придумає, щоб вони могли це втілювати в життя саме тут. Це має бути в планах наших розвитку, має бути таким осередком розвитку цікавої науки для дітей. Представлені експонати справді вражають уяву та інтелект. Кожен з них хочеться оглянути ближче, доторкнутися, відчути себе причетним до розвитку української науки. Павло Романишин – студент Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя. Але зараз він в ролі працівника Центру науки і навіть екскурсовода. Зізнається, це приносить йому справжню радість. Ось це унікальний музичний інструмент, який насправді є лазерною арфою. Розкажіть, будь ласка, як вона функціонує? В верхній частині цього інструменту є лазерні світодіоди, які дають лазерний пучок. Знизу є датчики. Коли світло попадає на датчик, це не відбувається нічого. Якщо ми рукою перервемо лазерний пучок, світло на датчик падати не буде, і відповідно ми отримуємо певну ноту, яка всередині там генерується мікроконтролером. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.